Святкуватимуть 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка не лише в обласному центрі, а й усіх районах Закарпаття. Культурно-мистецькі та просвітницькі заходи, присвячені творчості українського кобзаря, планують провести в школах, вишах та на центральних площах усіх міст краю. В день народження поета, а саме 9 березня, в Ужгороді біля пам'ятника Шевченка на площі Народній відбудеться мітинг-реквієм з покладанням квітів. У рамках свята на мешканців та гостей міста чекає велика концертна програма у музично-драматичному театрі. Організатори кажуть, до цих урочистостей готуються вже тепер. Проведено вже цілий ряд заходів, там, де потрібна була більш така кропітка підготовка і тривала, вона проводиться. Ну, а є заходи, які в основному спрямовані саме у дні святкування, у Шевченківські дні. Ось і якраз саме пік роботи буде сконцентрований на цьому періоді. У підготовці свята беруть участь літератори, мистецтвознавці та театральні колективи. Останні ж планують здійснити великий тур Закарпаттям. Гастролюватимуть краєм 4 професійні колективи області. Майже кожен із професійних наших колективів театрально-видовищних, а нас є 4 театри, філармонія, інші колективи, планують і постановку творів і спектаклів. Тому ми об'єднаємо всі ці десь речі і запропонуємо підтримати театрально-видовищні колективи, ну, видатками на транспорт, з тим, щоб вони могли успішно цей добрий намір зреалізувати. Відзначатиме знаменну подію Закарпатська спілка письменників. До ювілейної дати літератори планують здійснити шевченківську ходу усіма регіонами Закарпаття. Вірші українського кобзаря лунатимуть у близьких та віддалених куточках області, кажуть організатори. Письменники і студенти, щоб ми від Ушка до Ясеня проїхалися по районах, от коло пам'ятників Шевченка, зустрілися з людьми, виступили, побували в школах. А ще літератори краю планують видати книгу під назвою «Зоря Шевченка над Карпатами». Крім творів закарпатських поетів, до збірки увійдуть поезії львівських, івано-франківських, чернівецьких авторів, а також українських поетів, які проживають за кордоном. Буде представлена широко творчість лауреатів національної премії імені Шевченка Петра Скунця, Дмитра Кременя, Петра Мідянки. Уже подали свої твори лауреати шевченківці із Івано-Франківщини, із Пряшева Степан Гостеняк. От, ну, такі видатні поети, ну і, звичайно, молодь буде представлена. Презентація видання запланована на кінець квітня, початок травня цього року. Автори сподіваються, твори, присвячені Тарасу Шевченку, читачі побачать під час виставки-ярмарку «Книга-фест-2014».